Прикарпатські поля у вогні. Щойно зійшов перший сніг, рятувальники щодня отримують повідомлення про пожежі сухостою. Так, протягом перших трьох днів нового року ДСНСники ліквідували 10 пожеж загальною площею 3000 метрів квадратних. Найбільше таких пожеж виникло в Калузькому та Надвірнянському районах. Зокрема, в селі Лоєва горіла суха трава на відкритій території на площі 700 метрів квадратних. Також мали випадки загорянь в Івано-Франківському та Надвірнянському районах. Дані пожежі через пориви вітру дуже швидко набирали обертів. Завдяки оперативним діям пожежно-рятувальних підрозділів вдалося не допустити поширення пожеж сухої трави на житлові будинки, на населені пункти та на лісові масиви. До ліквідації пожеж було залучено понад 30 рятувальників та 8 одиниць спецтехніки. Співробітники ДСНС нагадують, підпал сухої трави карається штрафом. За самовільне спалювання сухої трави, а також опалого листя та інших рослин, залишків громадянам загрожує штраф розміром від 3060 гривень до 6120 гривень. Для посадових осіб ці розміри штрафу будуть від 15300 гривень до 21420 гривень. За ті ж самі дії, вчинені на території заповідникам, паліям загрожує штраф у розмірі від 6120 гривень до 12240 гривень. Торік на території Івано-Франківської області виникло понад 300 пожеж сухої трави. ДСНСники закликають прикарпатців бути свідомими, не піддавати вогню відкриті екосистеми в той час, коли українські захисники відвойовують від російських загарбників кожен метр української землі. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.